1946 року відбувся Львівський собор, на якому комуністична влада офіційно ліквідувала українську греко-католицьку церкву. Під час Другої світової Сталін, побачивши неможливість лише на основі комуністичної ідеології мобілізувати народ на протидію нацистській агресії, вирішив використати російську православну церкву, яка була обезкровлена сталінськими репресіями у 20-30-х роках, для ідеологічної підтримки тієї влади і для того, щоб її руками нищити інші церкви, творячи своєрідний релігійний інтернаціонал. Ідея була перетворити Москву у своєрідний християнський центр, маніпульований і контрольований комуністичною владою. Греко-католицька церква була ліквідована на Закарпатті радянською владою, і ліквідація її відбувалася руками російської православної церкви, яка була частиною КГБ. Російської влади, Російської імперії, радянської імперії. Вона була частиною КГБ, і тому найкращий спосіб ліквідувати церкву, і, можливо, такий влагідний спосіб, тобто їх повернути греко-католиків до лона російської православної церкви. У ті часи греко-католицькі священники мали два варіанти – навернутися у православну віру або ж на них чекали численні випробування та страждання. Ті священники, які не хотіли приймати російське православ'я, вони були або позбавлені своїх можливостей служити, або в більшості численна кількість тисячі наших священників були відправлені до таборів ГУЛАГу. Це Соловки, це Караганда і багато інших місць заслань. Священники не перейшли всі масово, так як очікувалося. Хоча наші церкви, всі церкви на Закарпатті були забрані. Наша церква перейшла у підпілля, і священники, яким було заборонено у вільному служінні, вони служили підпільно. Тобто вони служили по домах, по людях. Бачимо про тих наших сестер-монахинь, які були операційними медсестрами в нашій лікарні, і там у них був їхній монаший дім на території нашої лікарні в місті Мукачеві, де була наша каплиця, греко-католицька каплиця. 40 років відстані від 47-го до 89-го року, то були часи гоніння, де ми не могли вільно сповідувати свою віру, не могли вільно молитися, вільно визнавати, що ти є греко-католик, як такий. Свідками того, що відбувалося у період підпілля, були герої нашого сюжету. За ними слідкували, погрожували і змушували розповісти все, що їм відомо про тих священнослужителів, які пропагують греко-католицьку віру у народі. В той час у будь-якому колективі, на будь-якій вулиці були свої шістерки. Я знав навіть на нашій вулиці, хто робив. І щоб не було підозри, я беру велику корзину. У мене кролики були, брав косу, йшов до священника. Ми там трохи лопухів накосив. А в ту корзину велику клав я його епітрафію, одяг його, чашу. І тут все було запаковано. І тут збиралися люди до нас. Ми ходили в робочі одяги. Священник до мене приходив у свою робочу одягові. А там вже почав приготуватися. У нашій родині моє дитинство проходило при закритих вікнах, закритих дверях і переховування священника Йосипа Гуги. В дитинстві ми не знали, що то священник. Ми знали, що він родич. Ми йому не мали права казати отець, ми не мали права казати йому по його статусу, але ми казали Юшко бач. І так вже було і з моїм дядьом, отцем Василем Худом. Ми йому не казали отець Василь, лоці бач. Наш будинок був постійно під прицілом. Сидів у кущах один чоловік, між іншим з нашої вулиці, і постійно наблюдав, хто до нас ходить. Ну, а коли б мала бути служба, люди то з одного боку, то з другого, то з третього, люди тихенько. Голову сюди, голову туди, а все рівно заходили всі у двір на службу. А він все бачив. Про своє дитинство ці люди мають багато спогадів, на жаль, таких, які зараз і уявити важко. Коли була Пасха, це моє дитинство, отець Василь Худа у нас на веранді освячував Пасхи. То не були кошики, то були сумочки. І в кожній сумці була бумажка з адресою.
коли посвятилися Паски, ми з братом по тих адресах розношували. Дивлюся, а під 40-ми номером там священника полихає костер. Я думаю, що це стало. А ми теж близько. Я крикнув, він це не отозвав, я б вийшов через вулицю, зайшов у двір, там легко було зайти у двір. А він палить книги. Старі книги. Почав палити. Тому що була угроза його обшуку. Він цінні, дуже цінні книги. Потім питає, чи може йому допомогти вивезти ті книги, частину книг. Треба було вивезти. Я не знаю, по якому адресу ми їхали там. Потім то вже було через два дні. Частину книг вели. А дуже велика частина книг, отих святих, вони були спалені там в городі. Ті християни, які залишалися вірними своїй вірі, залишались без роботи, не могли жити спокійно і стояли перед вибором – зректися віри чи жити з острахом. Мою тьощу, із-за того, що не хотіла написати статтю, яку робила в сільській школі, бібліотекарем робила, не хотіла написати статтю на атеїстичну тему, її звільнили з роботи. І вона при 6 дітях залишилася без роботи. Мене на роботі визвали один раз міськвиконком і питають, ти ходиш на службу Божу? А я кажу, ходжу. І твої діти прислуговують, Ну ти знаєш, що це ти як вихователь, цього тобі не можна. А я кажу, це є під час робочого часу. У вас претензії до моєї роботи є. Тоді та особа мені тільки сказала, добре, ходи, але так, щоб тебе ніхто не бачив. Ну, я ходила на службу Божу і до церкви ходила, але не в прямі двері, а бочні, щоб ніхто не бачив. Ми були вороги народу. Батька зняли з роботи. Батько працював директором банку в Віршаві. Зняли з роботи, бо заставляли його відректися від Бога і піти у партію. Він відмовився. З роботи зняли. Маму зняли з роботи. Вона працювала бібліотекарем у школі. Теж треба було статтю проти Бога написати. Зняли з роботи. Якщо вже замислюватись, чому ж греко-католицька віра була такою небезпечною для радянської влади, то отець Василь Купин має свої припущення. Греко-католицька церква, по-перше, була невигідна, тому що людей вчили, і вчили добре, і вчили їх свободи і правди. Ну, а для радянської влади не потрібно було ані свободи, ані правди, ані ж та правда, яку подавав Радянський Союз. Це ми можемо побачити з тим, як переписувалися книги, як переписувалися твори на російський мотив, передаючи ту правду, яку вони хотіли бачити. Хоч ті події люди згадують з острахом, а ми навіть уявити не можемо, що це все було всього лише минулого століття, очевидці кажуть, того часу народ був єдиним. І одно завжди боюся, щоб не вернулися ті часи. То були страшні часи, але було щось в ньому і добре. Добре було те, що люди були одні. Люди знали один одного, хто куди йде. Багато людей приходило таке, що я їх не знала до нас на службу, але ніхто нікого не зрадив. Ми завдячуємо тим священикам, які передали віру, які прийшли через страждання, через гоніння КГБ, через різні небезпеки, які їх очікували, які вони лише пережили, які вони передали. Але маємо добре насіння, що вони залишили віру, передали її справжньою, яку ми сьогодні на сьогоднішній день вже відновлюємо.